Вітаю всіх на каналі Тарасові Пригоди. Сьогодні в мене риболовля. І якщо ви дивитесь це відео, то хоч пару рибин я зловив. Сьогодні 5 серпня, 13:30 на годиннику. Тарас ранній, він полюбляє вранці вставати, рибалити. Чому не їду на річку Десну? Тому що з мого досвіду на Десні якраз в такий період треба ловити дуже вранці. А я люблю спати. Сьогодні в мене вихідний і в мене вселилось 2 Тараса. Один Тарас каже, цілий день лежи на дивані. А другий Тарас каже, ні, їдь на риболовлю. І таки здравий глузд побідив. Зараз я їду в лісі, що знаходиться між Троєщиною і лісовим масивом. Заїду в магазин, куплю хробаків, якогось корму. І думаю, вже через годинку буду на місці риболовлі. Зламався місток. Тепер низом перетягувати. Мабуть, це були дощі, протрухло. Хтось важкий кабан їхав, такий як я, і зламав. Класний графік роботи. Благо, що в Києві проблем з рибальськими магазинами нема. Поїду далі. Думаю, в цьому магазині я куплю все. Дуже небезпечний цей магазин. Заходиш і щось хочеться купити. Вибір великий. Тікати треба звідси. А ось зверніть увагу, яка широченна велодоріжка. Їх зараз в місті Київ дуже багато будують, але безглуздо. Як безглуздо? Все робиться так, щоб автівкам не було де паркуватися, щоб евакуатори їх забирали і косили контори на цьому бабло. 2000 гривень коштує Попадалова, якщо не там припаркувався. 340 гривень штраф державі, решта в кишені комусь. Заїхав тільки що на АЗС водички докупити і побачив ось такий лайфхак для велосипедистів. Вставляються пляшки на отакий шолом і через трубочку питна система виходить. Мене зустрічає парк Муромець. Зараз я заїду кудись у глиб і буду шукати собі місце для риболовлі. У парку цивілізація, яку я метрів через 200 залишу. Вчора я теж був вихідний, і ми з Олександром катались на великах. Відео не буде, бо нічого цікавого не було. Катали по всім знайомому маршруту, Труханів трейл, на Подол з'їздили. Майже з обіду до пізнього вечора. Інформація для велосипедистів, для любителів велосипедів Cannondale Topstone. У Олександра Cannondale Topstone 2 пробіг приблизно 3,5 тисячі км. І в нього нахипнулась втулка на задньому колесі. У Ріти ця проблема виникла, у Ріти Cannondale Topstone 2, коли пробіг був десь 1,5-2 тисячі кілометрів. І тут виникає питання до американського виробника Cannondale. Чому на такі недешеві велосипеди ставиться таке говняче обладнання? Чому велики, які коштують в 5 разів дешевше, не мають такої проблеми? Висновки робіть самі. Зупинився на водопой і трішечки потеревеняю. Вже 8 місяців, як я вилікувався від хвороби, від залежності від Фейсбуку. Додатку в мене нема взагалі, але іноді заходжу туди, бо посилання присилають, треба щось по ділу глянути. Мені насовітували, щоб розвивати свій YouTube канал, треба зареєструватись в Тіктоці
і там викладати свої коротесенькі відео. Я так і зробив. Але TikTok – це просто жах. Мені на голову навіть не налазить. Мені здається, не ображайтесь, але таке враження, що всі дебіли світу зібрались саме там. Я ще розумію, коли люди заробляють в Тіктоці, коли вони своїми от тими тупими вибриками косять бабло. Гроші не пахнуть. Я навіть розумію ту людину, яка в Ютубі виставляє майже оголену свою жінку на кризі. Теж там бабло. Розумію, коли рекламу якусь роблять там по роботі. Ну тут просто жах. Люди щось дьоргаються, танцюють, ну вони так думають, пердять. Ну просто жах. Але ж саме прикро те, що їх дивляться. Мабуть, такі самі безглузді. Не велики, не риболовля. Це не цікава тема. А коли хтось там в баночку напердів, 1 мільйон переглядів. Дуже багато побачив у Тіктоці знайомих, близьких знайомих. Вибачте, але я ж не знав, що ви такі йобки. Хтось там плигає на якихось штуках, хтось фільтри на себе накладує, там, хоче показати, що вона молодиця. Хтось голос накладує. Бред. Бред повний. Люди, схаменіться, задумайтесь. Подивіться, скільки часу ви витрачаєте на ці соцмережі. Витрачайте лучше на ось такий відпочинок. Природа тут красивенна. Ну, сьогодні вівторок, народу небагато. Думаю, на вихідних тут толпи гуляють. Ось перша водойма, яка мені зустрілася. Це річка Бобрівня. Впевнений, що тут є риба, але рибацьких місць тут немає. Ну, я не сюди планував. Але річка красива, водичка чистенька. Ну і без хащів ніяк. Ой. Чому я вирішив саме сюди? Ну, по-перше, я тут раніше бував, рибалив. А це на днях побачив відео, велоблогери приїздили сюди відпочивати, ловили рибку. Я згадав знайомі місця і вирішив теж прорватися сюди. Щось мені здається, що я заблукав. Бо реально тропка стає все вущою і вущою. Дивіться, в які хащі стежка завела. Але я не йду, я їду. Так що все добре. Добрався я до водойми, куди хотів. Це річка Десенка. Тепер треба знайти місце для риболовлі. Не путать Десенку з Десною. Зараз поясню. Ось це річка Десна. Вона притікає до нас з Росії і тече по Україні приблизно 600 кілометрів. Вже під Києвом Десна впадає в річку Дніпро, і перед самим впадінням з Десни витікає інша річка. Це вже річка Десенка. Вона тече по Києву і впадає в районі гідропарка знову в Дніпро. Ось непогане місце, де можна порибалити. Галявина, ну так, прибрали люди за собою. Хоч бички позбирали, в костровище повкидали. Гівно показувати не буду прямо на галявині. Ну, не все так погано. Це якісь ягоди, сливи маленькі. Я вже спробував кислі. Може, це вовчі ягоди. Ось прикольна бухточка для риболовлі. На берегу тут не розташуєшся, але купатись і рибалити те, що треба. Знайшов я такий міні-пляжик. Буду тут розташовуватись і рибалити. Але катера тут теж гасають. Не дуже мені тут дадуть порибалити. Ось такі розважальники. Але будемо щось пробувати. Це Київ, що зробиш. На Десні зараз все то саме. Фідер я зібрав.
Це мій єдиний, який у мене є. 3,90. А зараз буду замішувати корм. У флагмані придбав ось таку сипучку. Це в мене з минулого разу. І ось це з минулого разу. Щось мені підказує, що я нарибалюсь. Ну, а я першим ділом пішов купатися. Хіба порибалиш? Черв'ячків порція непогана. А ось опаришів флагман жлобить. Дивіться, ну взагалі їх тут дуже мало. Перший закид буду робити зараз. Резиночкою зафіксував відстань. Чекаю на клювання. І якби була отака тиша, не було катерів, водних мотоциклів, то було б взагалі круто. Тарасик рибалить. Не дадуть мені порибалити сьогодні. Ну аж ніяк. О, бля. Зачепив, але не відрізав. Щось мені здається клює. Волна пройшла, а воно дьоргає. Щось клює. Перевірю. Відчуваю щось важке. Але мені здається, це якась трава, мабуть. Є, я бачу рибку. І це в нас... Що це в нас? Це в нас подлящик отакий гарний. О! А такі підлящики згодяться нам на тараночку. Бачите, катер пройшов, годівничку зашевелив і одразу клювання. І клювання було чіткісіньке. Так, садок начебто не драний. Так, якось тут у тіньочок, мабуть. Будемо чекати другу рибку. А поки що огляд мого місця. Ось так виглядає водойма. Коли нема катерів і водних мотоциклів, то тут тиша і краса. Ну, байдарки ще плавають. Ну що ж ви хотіли? Це Київ. І в мене ось така бухточка. Ось мій робочий стіл. Фідер, ровер і рибалка Тарас. О! І якраз катер іде. Треба до того, як він пропливе, витягнути, бо хана снасті. Хрен з тою рибою. Ні, щось тягну якусь дрібницю. Не зовсім і дрібниця. О! Ось, дивіться, яка риба. Коли раптово закинув недалеко, клювань не було. Хвилин 10 постояло,
закинув знову далі, на ту відстань, яку я виміряв. Хвилин 4 і клювання. Щось тягну. Ну що, на тараночку згодиться. Оп. Зроблю експеримент без опариша на ось таку жменю хробаків. Треба ж знати, на що ведеться риба, чи на біленьке, чи на червоненьке. Тоне десь через 3 секунди, значить там не глибоко. Якщо 10 хвилин не клюне на хробака, витягну, поставлю чисто біленького. Завдяки цим катерам клює в мене риба. Проплив катер, пішла волна, годівничку, мабуть, посовало і зразу клювання. І так уже тричі. Були дрібнесенькі клювання, але стихло. Зараз витягну, гляну, може щось і висить. Годівничка всплила дуже рано, це риби немає. Все, зараз буду прекращати експериментувати. Вішаю хробака і опариша. А, ні, я ж хотів опариша, повішу опаришів. Що я вирішив спробувати? У мене ж в кормі є горох. Горошину повісив і одного опариша. Дуже погано в мене мало опаришів. Якщо вони закінчаться, то це буде винен флагман. Якось я навіть уявити не міг, що порція така маленька. Бізнесмени херові. Три секунди тоне. Не клювало на опариша з горохом, вирішив не виділуватись, поставив ось таку класичну наживку і буду чекати рибку. Підганяйте рибу мені. Тільки катер проплив, секунд 40 і дуже гарне клювання. Але мені чомусь здається, що я його проспав. А може і висить щось. Ну, клювання було гарне, не засняв. Вирішив витягнути. І щось начебто відчуваю. Є риба. Якщо не зійде, покажу яка. Але ж як було? Добре клювання. Поки я там зняв колокольчик, вмикнув камеру, тишина. А риба там уже висить. І невеличка зовсім цей раз, але клювала добре. Цей раз катер мені на руку. Головне, що він мою снасть не зачіпляє, не обрізає. Але після кожного його проходу є клювання і рибка. На вечір тут взагалі народу побільшало, незважаючи на те, що вівторок. Добре, хоч цей катер не чіпає мою нитку. І рибка щось перестала клювати. Мені здається, оця толпа її розлякала.
Оце відпочиваючи на сапах. Якраз над моєю годівничкою. Ну яка ж риба? А що треба робити, коли не клює? Треба вечеряти. А на обід у мене те, що Тарас поклав. А Тарас поклав огірки, хліб, сир, ковбасу. Це теж сир. Зараз поїм і буде клювати. Ось таку штуку я ніколи не бачив. Це там електродвигун чи що його. А я на морі. Чудом не зацепили мою снасть. Щось у них тут аварія, попадали. Розлякали мені рибу. От реально зараз катер стоїть там, де моя годівничка, і оця толпа там купається. Да. Ось вони і зачепили мою снасть. Витягати треба, а клює. Ні, це вони зачепили. Взагалі дивуюся. Катер над годівничкою, люди там купаються і таки клюнула риба. А що було перед цим? Не клювало, хвилин 30. Запутався по відесі, я його укоротив, сантиметрів на 15. Думаю, поставлю довше, як і був. Поставив і ось зразу клювання, незважаючи, що катер прямо над годівничкою. Невже оце 15 сантиметрів повідця так впливає на кльов? Зараз побачимо. Що я вам скажу, що працювати оцим фідером 3,90 в таких умовах – це просто задоволення. Дуже легесенько посилає далеко годівничку, дуже приємно їм витягати, те, що треба. Але там, де зверху дерева, цим фідером буде незручно. Ще є один такий мінус. У мене вершинка тільки одна, жорстка. А тут годівничку кидаю 70 грамів, течії немає, і хотілося б вершинку трішечки пом'якше. Але дареному коню в зуби не заглядають. Було таке капітальне клювання, прям наче хтось під водою, водолаз якийсь потягнув, а не риба. Витягнув, нема нічого, наживка на місці. Другий раз закинув, другий раз таке саме клювання. Але не спішу. Може повторить? Що розкажу ще за велик? У мене з'явився новий тримач пляшки. Металевий. І що я скажу, дам пораду. Якщо ви подорожуєте, дійсно катаєте, не купляйте пластик, карбон. Як би ви не хотіли, колись велик упаде, стукнеться. І я вже уграв ось таких 2. Купив я собі боковий, але теж лоханувся. Там лівий-правий пишеться, але ж якщо сюди ставиш, то це в одну сторону він дивиться, сюди вже він буде правий. Зараз лівий. Звикаю до лівого. І, чесно, мені не подобається боковий. Самий надійний тримач – це у ріточки. Металевий, зручний і вже йому багато часу. Ще мені якось захотілося покращити вигляд. На шатуни надягнути ось ці резинки. Чесно скажу, гівно гівном. Виду нема ніякого, вони завжди брудні. Нехай краще будуть ті царапини, їх раз в рік можна підкрасити. На той педалі, де ланцюг, вона ще й спадає, якась чергикає за ланцюг. Одним словом, викину я ці гумки. Так, катер пропливає і я витягаю. Там щось висить, бачите, він дрипає. Да там щось є. І я відчуваю. Тобі ж риба клюнула,
і спить собі біля годівнички. Відчуваю, відчуваю. Ось така, о! Чуть не втік. Ось така рибка. Зараз закину і треба покупатись. Тут класно під вечір. Сонечко за спиною, тіньок. Яка краса і тиша. Якби завжди так було. Але ж дивлюсь, уже пливуть. А ось тепер треба полюби тягнути, бо поки я плавав, були клювання. Клювання були, а риби немає. Якщо я не помиляюсь, у нас зараз в країні заборона пересуватись на моторних плавзасобах. Незрозуміло дрібні клювання. І я оце думаю, чи чекати, чи тягнути, але ж уже довго, декілька хвилин так дьоргає. Ну, треба витягнути, глянути. Може там об'їло, може дрібничка якась. Носарик. До речі, носарів давно я не ловив. То було клювання таке, що дьоргало, наче водолаз, а це ледь-ледь підтикує. Ну це вже буду тягнути. Годівничка всплила, вже бачу, що риби немає. Але ж покльовку ви бачили. Мужик зачепився за мій фідер і впав. А в мене, дивіться, яке клювання. Відчуваю. І бачите, незважаючи на шум, риба таки клює. Щось так давить. Ого, ого. Ого. Ще так не давило сьогодні. Щось шустре. А, ну сьогодні це сама велика рибка. Ото вона й давила, бачите? Такий підлящик уже добрий. Ну от в котрий раз їхав катер, клювання не відчуваю поки що. А, цей раз ось побачив я, травина повісла на нитку, он я її тягну. Ото і на клювання, я думав. О, відпала вона. Риби немає, це травини була. 19:20 на годиннику. Не так багато часу залишилось. Я думаю, хвилин 40, ну година. І треба швиденько буде зібратися, щоб по світлому на дорогу вискочити. Не зрозумів. Таке відчуття, що трава якась на нитку прилипла і тягне. Странно. Я закинув, потягнуло щось в сторону. Може це воду дали? Ні, щось тягне, щось не те. Треба витягнути, глянути. Наче й не риба, ну наче сміття, але ж течія не вліво. Тут взагалі її нема течії. І щось дуже тягне вліво. Ну ця мусорина не могла так потягнути.
Дивно. А, це, мабуть, воду товкнули, течія з'явилася. Скоріш за все. Ну, зараз побачимо, як воно на кльов впливатиме. Точно, це я не допер відразу. Воду товкнули. Хто не знає, це в нас недалеко від Києва є дамба, ГЕС, і регулюють вечором, утром, там, вдень напор води в Дніпро. Воду товкнули, в Дніпрі пішла вода, вона надавила на цю річку, і тут течія може йти в іншому напрямку. І в Десні так само під Києвом. Так, як я і казав. Знову, бачите, я закинув, але годівничка 70 грамів не тримається. Проти течії йде. І зараз може статись погане. Катер зачепить. Все, пиздец. Обірвав, сука. Підаси. Можна було вже збиратись додому, але я не полінився, по-швидкому зв'язав нову оснастку. Зараз закинув. Я хочу розуміти, чи клює риба, коли воду дали. Зараз закину пусту, бо мені треба розуміти, скільки шнура відрізав той катер мені. Та чимало. Так, резиночку я вбираю, вже буду навмання кидати. Катер відрізав мені 70 грамів, годівничка була, зараз 98 ставлю. – 100 грам годівничку теж не тримає. Несе, несе, несе. І що я можу зробити? Я можу закинути ближче. Але ту точку, яку я годував, я вже її загубив. Так, зараз ці діятелі пропливуть. Закидую на невелику відстань. Клюне, не клюне, буду збиратися додому. Що ще я вияснив? Що ближче, більше глибина. Все одно несе. Ну ладно. Клює. А що клює? Клює, клює. Пройшов катер, годівничку підірвало і понесло. Ну це вже не рибальство, це вже таке. Закину ще ближче. Чому несе? Не тому, що годівничка не тримає, а толкнули воду, трава пішла. Вона за нитку чіпляється і це зносить через це. Хотів ще зробити крайній закид на сьогодні, але не буду. Ось, бачите, яка риболовля. Не готов я був до того, щоб воду толкнуть. Але взагалі я тут раптово. Так що вважаю, що риболовля в мене вдалася. На цьому я буду збиратися. Зараз покажу улов і буду чухати додому. Поки збираюся, похвалюсь, з'явився в мене новий ніж для туризму. Ось такий, опінель. Я не нажиман, на щастя не нажиман, бо бачив я їх.
Це хворі люди. Купив собі ось такий ніж, побачимо. Поки що задоволений. Ріже продукти дуже чудово. Для чого він мені потрібний? На природі порізати харчі. Огірка, сала, ковбасу. Цеглину рубати їм не збираюся. За нажиманням. Знаю деяких, реально помішаний. Ніж в зубах ковиряти, ніж сраку чухати, ніж вухо чухати, ніж газету різати, ніж харчі різати, ніж палочку різати, ніж зубочистку заточити. Це гірше, ніж воблеромани. Але поганого в цьому нема, це хобі у людей. Добре, що я не такий. А це саме цікаве, це мій улов. Приблизно з десяток рибин, але ж тараночка буде. Так, пару кіл. Зараз буду хвилю ловити. Я покупався. Додому буду їхати бодреньким. Збираюсь далі. Я майже зібраний. На галявині після мене чистота і порядок. Сміття везу з собою. Зараз піднімаюсь на обрив, мию ноги, взуваюсь і рушаю. Підсумки сьогоднішньої риболовлі. Чесно, я задоволений. Я попав на те місце, де давно не був. Тут все за роки змінилося. Місце для відпочинку суперове. Тут гарний пляжик. Навіть шльопки не згодились, бо колючок я не бачив. Гарний заход у воду. Є непогана галявина, де й гамак можна повісити. Автівки сюди не доїдуть. Але тут людно, на воді. Одну людину я зустрів на березі, коли приїхав. Це був велосипедист. Ми з ним довго спілкувалися. Він розповів, що тут часто буває, і каже, на вихідних народу тут на цьому пляжику навалом. Для риболовлі це місце ви самі все бачили. Катера рибалити не дають. Можливо, приїду сюди осінню, та може й літом приїду, ще побачу. День у мене пройшов дуже чудовенно. Це набагато краще, ніж лежати на дивані. 20:40 на годиннику і я рушаю додому. Всім велике дякую за перегляди. Підтримуйте канал вподобаєчкою. Підтримуйте канал, в описі є посилання. Всім дякую, всім до побачення, до нових зустрічей.